Нові муніципальні програми, підвищення енергоефективності ОСББ, інвентаризація земель. Це і не тільки затвердили депутати на 12-й сесії Дніпровської міськради, а ще анонсували будівництво нового скверу на набережній Перемоги. Усі подробиці далі у сюжеті. Мерія Дніпра відшкодовуватиме ОСББ частину витрат на енергоощадні ініціативи. Такі дві програми до 2026 року затвердили на сесії міськради. З бюджета міста ОСББ отримуватимуть до 20% витрат завдяки економії від утеплення будинків. А 30% повертатимуть, якщо об'єднання напишуть заявку на участь у державній програмі «Енергодім» та її затвердять. Також дніпровські депутати ухвалили проведення інвентаризації міських земель. Когда будет проведена инвентаризация и полный аудит, соответственно, это будет напрямую влиять на доходную часть бюджета. Скажу так, что мы и так силами специалистов управления доходов, которая существует несколько лет, за все эти годы, за 4 года, если я не ошибаюсь, подняли, скажем так, с земли порядка 500 миллионов гривен. Только за счет того, что этими вопросами занимались и мимо нашего внимания не прошли недобросовестные плательщики. Окрім цього, представники міськради продовжують звільняти зелені зони від незаконних забудов. Перевірено 174 об'єкта – від провулка Парусного до вулиці Набережної Перемоги 115. Це вся правобережна частина річки Дніпро. Із цих об'єктів вже проведено два демонтажі на адресі Набережна Заводська в районі будинку 45, будівлі, споруди та огорожі, які перешкоджали доступу до води громадян. А також набережна Заводська в районі будинка 110. Це незаконний монтаж. Ще одне рішення сесії стосується створення нового скверу на набережній Перемоги. Його власним коштом зведуть інвестори, які будують багатоповерхівку поблизу хіміко-технологічного університету. Якщо люди хочуть заробляти гроші, хочуть, скажімо так, будувати висотки і вкладывать в собственный бизнес, то они должны вкладывать не только в себя, но должны вкладывать и в город. Сквер этот будет, естественно, для всех. Також депутати затвердили п'ятирічну програму розвитку молодіжної політики, де врахували пропозиції та ідеї самої молоді, а ще стратегію розвитку Дніпра до 2030 року. Документ визначає три основні напрями – інноваційність, Дніпро має стати економічним, фінансовим, регіональним центром та міжнародним освітнім осередком. За напрямом «Комфорт» розвиватимуть освіту, медицину, інфраструктуру. А за напрямом «Ідентичності» прищеплюватимуть любов до рідного міста і намагатимуться залучати до розвитку кожного дніпрянина. Галина Ізмайлова, Володимир Туркулець, Опен'юз, телеканал «Відкритий».